Меморіальний комплекс загиблим воїнам у зоні АТО та героям Небесної Сотні отримав спільну назву «Захисникам України» та буде розташований на території парку по проспекту Миру, де раніше стояв пам'ятник Леніну. Ці два питання затвердили на громадських слуханнях, які відбулися 29 липня у залі Новозаводської райради. Проте інше досить важливе питання, яке стосується зовнішнього вигляду меморіалу, під час обговорення з громадою затвердити не вдалося. Однак у міській раді знайшли рішення. На жаль, на громадських слуханнях не вдалося вирішити питання щодо архітектурного напрямку та вимог до цього меморіалу, так як громада вона розійшлася і не було вже кворуму. Але це питання є дуже важливим, і міська влада вона б не хотіла, щоб це було її рішення, щоб все ж таки це було рішення громади. Тому ми будемо робити таким чином. Зараз на сайті міської ради є оголошення, що кожен бажаючий житель міста Чернігова може надати свої пропозиції щодо архітектурного напрямку чи якихось вимог до якраз цього меморіалу захисників України. Пропозиції можна надсилати на електронну адресу управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради, де їх розглянуть та візьмуть до уваги фахівці, аби надалі втілити у професійні проекти. Також питання щодо реконструкції скверу імені Богдана Хмельницького поки що лишається відкритим. Його під час громадських слухань теж не затвердили. Проте свої розробки та бачення того, яким може бути сквер, презентувала громаді спеціаліст з питань архітектури Тетяна Мазур. Питання розглядали щодо відновлення існуючого покриття, розглядали питання щодо утворення нових пішохідних алей. Це стосується об'єднання території біля театру. Якщо бачите, об'єднали це дорожкою пішохідною по колу і перекрили центральну алею, яка вела до запасного виходу з театру. Крім того, передбачили і чималу площу зони відпочинку для гостей і чернігівців. Планується встановлення великої кількості лав, створення дитячих велодоріжок, а також реконструкція самого пам'ятника Богдану Хмельницькому. Усі пропозиції щодо оновлення скверу фахівці також чекають від громади. На них звертатимуть увагу при розробці та затвердженні остаточного генерального плану.